давайте не будемо забувати, що в 90-му році Верховна Рада Придністров'я офіційно звернулася до Верховної Ради України з вимогою прийняти Придністров'я до складу України. Цю постанову Верховної Ради Придністров'я, це звернення, ніхто не відміняв. Ми зараз, користуючись цим зверненням, просто зараз могли би зайняти Придністров'я і ліквідувати цим самим москальську загрозу з тилу. Того часу, до речі, хочу звернути увагу наших братів і сестер, що проблеми Придністров'я давно могло би не існувати. Ще в 92-му році Придністров'я не було проросійським анклавом. Там були сильні антирумунські настрої, але найбільш масові організації там були українські. Це Союз українців Придністров'я «Повернення» і Союз українців Придністров'я. Там було дві масових українських організації. Чорноморське козаче військо очолювалося українцями, на той час проукраїнськими симпатіями. І в цілому, скажімо, навіть Смірнов, навіть оця вся публіка, скажімо, була далеко не проти України. Нагадаю, що Смірнова, молдавська поліція, арештувала в Києві в 91-му році, коли він привіз звернення Верховної Ради Придністров'я до Верховної Ради України про приєднання Придністров'я до України. Ясно, що була і якась московська агентура. Швидше тоді навіть не агентура, вони ще не здатні були в 92-му році на серйозну політику, але в Придністров'ї втекла тоді якась кількість таких шкідливих діячів, на зразок Кантюфєєва, який тоді очолив трошки пізніше МГБ Придністров'я. Це один з керівників Ризького ОМОНу, був такий от діяч, вони там вбивали латишів, а потім довелося тікати після набуття Латвії незалежності. Але все це можна було придушити, в принципі, дуже невеликими силами. Ми тоді знехтувалися. А зараз, як ви думаєте, скільки це має бути от, батальйонів добровольчих, скільки було б достатньо, щоб взяти Придністров'я? Ну, я думаю, що, скажімо, навіть тими силами, які зараз зосереджені у нас на Західному фронті, якщо точно таку кількість створити, там пару тисяч людей, можна було б вирішити цю проблему. Так вистачило б однієї бригади Збройних сил для того, щоб вирішити Придністровську проблему. Ясно, що вирішувати це потрібно в комплексі з Молдавією. Але Молдавія має дві суттєві проблеми – це Придністров'я і Гагаузія. Так, якраз в коментарях згадали. Гагаузія, розумієте, за що борються гагаузи? Вони не борються за гагаузьку ідентичність в Молдавії. Гагаузи борються і в Молдавії, ті поселення гагаузькі, які є в Бессарабії, у нас в українській Бессарабії, борються за не за гагаузьку, а за російську мову викладання. За Висоцького і Булгакова вони борються, а зовсім не там за хана Кубрата чи за кого там іншого. Тобто гагаузи – це вата. І, на жаль, так от сталося. І я не думаю, що Румунія зможе допомогти Молдавії вирішити ці проблеми. А Україна могла би вирішити ці проблеми. Тобто, скажімо, укладення або міждержавного союзу, або федеративного союзу з Молдавією більш тісного і знищення оцього промосковського анклаву, до речі, значна кількість мешканців Придністров'я би сприйняла би це на ура. Просто-напросто. Там дуже багато українців. Північ Придністров'я взагалі суцільно українське. От перші розділи роману Сінкевича «Потоп», от родовими є так кмітяться по цьому. Це все Придністров'я, це там Кам'янка, Рибниця, оце оці от місця. Тобто Сінкевич, як ми знаємо, видатний український автор, привласнений поляками. І він теж любив, скажімо, північ Придністров'я. Це такі от землі дуже рідні нам, це наші, власне кажучи, землі. Але, поза сумнівом, Молдавія має права на ці землі, і вирішити все це можна було б легко через Федеративний Союз з Молдавією. Більше, що українці, для нас би це було б вкрай вигідно, для наших молдавських братів це було б теж так само вкрай спокусливо. От, скажімо, і чому ми не рухаємося в цьому напрямку? Це тому, що, як завжди, українська політика імпотентна. А рухатися в цьому напрямку ми повинні були б, тим більше, що
в Молдавії є зараз серйозні політичні сили, які не дуже хотіли би і в Румунії, і в той же час крайньо налаштовані проти Москви. Українці для них природній союзник були би. Принаймні, над цим треба починати думати, але 100% цей антиукраїнський анклав в Придністров'ї має бути ліквідований найближчим чином. Я знаю, що в добровольчому середовищі зараз ведеться певне планування в цьому напрямку. Хотілося б, щоб подібне планування велося і в Генеральному штабі Збройних сил України. Така от ситуація навколо. Тобто ми маємо вести наступальну позицію. Наступальна позиція у нас має бути там, де ми можемо наступати. Якщо ми не можемо зараз наступати в Донбасі, з причини, що ми зв'язані по руках і ногах української корупції нашими західними союзниками, то на Захід можна було би наступати. І навіть уникнути аж надто великого міжнародного скандалу, якщо це робити правильно. Принаймні, розвивати цю тему. А скандал буде, якщо українські війська війдуть в Придністров'я? Чи це все-таки ж не визнана республіка в принципі ніким? То, напевно, там ніяких питань не буде. Чи Молдова буде обурюватися, що Україна війшла на їхні території? З яких причин Європі є діло до наших військ на території Придністров'я? Я думаю, що Європа була б занепокоєна будь-якою зовнішньополітичною активністю України. Насправді ж, ми ж, якщо і потрібні кому-небудь в Європі, так це як жертва агресія. Як молодий тигр, Україні не потрібно взагалі нікому. Тим паче, що зараз, от в цій ситуації, ми могли би навіть не посваритися з Молдовою. Адже одним з кошмарів української зовнішньої політики є об'єднання Румунії і Молдавії. Румуни не більш дружні до нас, ніж поляки. Румуни висувають до нас територіальні претензії. І територіальні претензії румунів більш небезпечні, ніж територіальні претензії поляків чи, наприклад, угорців. Тому що румунам, як правило, вдаються їхні зовнішньо-територіальні зазіхання. В Другій світовій війні Румунія обидва рази виступала на боці тих, хто програв, і обидва рази збільшила свою територію. Сьогодні Румунія претендує приблизно по південний буг на українські території. Можна над цим поза сумнівом сміятися, але з румунськими паспортами по Буковині у нас бродить величезна кількість людей. Уже. І як би ми не ставилися до румунів, вони, знову ж таки, вони зазвичай звикли реалізовувати свої амбіції. Об'єднання Молдавії і Румунії збільшить румунську небезпеку. Це латентна небезпека. Маловірогідно, що Румунія просто завтра почне бомбардувати Чернівці. Але тенденція така є, і це довготривала тенденція. І небезпека об'єднання Молдавії і Румунії, яке поза сумнівом, і підсилить Румунію, а ця небезпека завжди залишається. Про це йдеться з 92-го року, але тим не менше, коли-небудь це може статися. Адже приблизно половина населення Молдавії вважають свою мовою румунську. Румунська і молдавська мова нічим не відрізняються, але тим не менше, це важливе політичне самовизначення. Як ти пишеш? Якою мовою ти спілкуєшся, молдавською чи румунською. І, скажімо, колись Молдавська ССР була автономна республіка, була у складі української СРСР. Поза сумнівом, молдаванам було б краще не в складі Румунії, там, де молдавани завжди будуть другорядним населенням, а в складі України. Отже, Україна має бути федеративною республікою. Федеративною республікою вона може стати за рахунок приєднання, або там, скажімо, дружнього воз'єднання з Молдавією, а там подальшого приєднання вже і Кубані, Ростовської області і інших областей. В Польщі там я чув території там є деякі. Ну, поляки дуже злі, і поки що от я не бачу, яким це чином реалізувати, але пропозиції про створення федеративної держави з Молдавією
з боку України ще не було. А чому? Це могло би бути. Це, до речі, би вирішило би і Придністровську проблему для Молдавії. Адже в разі створення федеративної держави українсько-молдавської, то поза сумнівом Придністров'я як окрема одиниця територіальна перестала би існувати. Тобто би влада Кишинева розпоширилася б і на Тираспіль. Це хороша тема, скажімо. І ця тема, головне, що ця тема по силах українським збройним силам і українським добровольцям. Я думаю, що навіть без участі збройних сил українських добровольців вистачило би для, скажімо, пацифікації Тирасполя. Ну, хочеться зазначити, да, що я от якраз був на параді збройних сил Придністров'я, і виглядають вони, як би це так сказати, щоб не образити придністровців, ну, дуже скромно. Тобто, що це все така пародія на збройні сили. В той же час, Дмитро Олександрович, хотілося б у вас запитати вашу думку. Ну, а з іншого боку, ми думали, що навпаки, росіяни накачують Придністров'я. І саме для того, от нам чомусь так здавалося, нам, геополітикам-любителям, що Молдова заявила про відмову від збройних сил, тому що вона нейтральна держава. Чи не є це приводом для того, щоб дати можливість Придністров'ю сконцентрувати сили, забути про Молдову, про небезпеку вторгнення з Молдови, для того, щоб сконцентрувати свої війська зі сторони України, і чи не є це якимось планом підступним росіян, які явно щось готують, і, можливо, удар цей має бути нанесений по Україні з Придністров'я, чи ні? Чи придністровці це просто таке от випадковість, на яку просто потрібно захопити, окупувати і пацифікувати? Я думаю, що з боку Придністров'я можлива якась дестабілізація. Навряд чи це можливі активні воєнні дії. Хоча, з другого боку, це зараз неможливо, але уявити собі перекидання якихось більших сил в Придністров'я цілком можна уявити. Хоча б навіть і по Чорному морю. Адже там дуже недалеко від Чорного моря. Крім всього іншого, коли москалі дестабілізували Одесу в 2014-2015 році, мова йшла про спробу анексії Бессарабії, тоді ця спроба була знешкоджена Службою безпеки України, це вже спроба 2015 року, то взагалі постійно йдеться про коридор Крим-Придністров'я. Тобто анексія наших причорноморських областей і Придністров'я, хоча і не дуже сильно угруповані, але тим не менше це якась точка опори для москальського імперіалізму. По сумнівам, ця точка опори має бути зліквідована. Якщо Придністров'я припинить своє існування як проросійський анклав, то це нам сильно полегшить ситуацію в Одеській області і в Бессарабі. Одеська область – це дуже загрожена область, і поза сумнівом, якщо москалі вирішать активізувати свою діяльність, то Одеська область буде атакована, Одеса буде атакована однією з перших. Я думаю, Дмитро Олександрович, напевно, що мова йде, окрім того, не про те, що Придністров'я чого раптом зробить напад, там, прорив там, до Чернівців, чи до чого там найближче там, у них, там, чи до Одеси. А це проблема, зокрема, от Одеської Народної Республіки, про яку мріють росіяни. Що це буде одночасно, дійсно, вони, те, що вони вкладаються ще там, з 90-х років в ту ж Бессарабію, там десь угорці не знають української мови, там немає українських шкіл, там немає українських прапорів на державних установах. І люди дуже здивовані, коли їм говорять, що потрібно воювати за Україну, вони здивовані, запитують, що, а чому з нашими русскими братями, ці угорці такі, от, потрібно воювати. Кажуть, так хорошо, коли русські здесь були. От, тому це, напевно, і Бессарабія, з одного боку, має піднятися. З іншого боку, Придністров'я. З третього боку, одеські сєпари, яких там давно, з одного боку, залякали, але ж вони от опустили голову, але чекають тільки сигнала. І коли цей сигнал піде, то, певно, з різних боків вони почнуть оце от качати. Поза сумнівом, з Придністров'я будуть перекидатися на Одесу і Бессарабію якісь і сили, і кошти, і агентура, і парамілітарні підрозділи, і війська в разі, якщо
сильно почнуть хитати Одеську область. Тобто, ну, терпіти Придністров'я вже неможливо.